Вы социал демократ, большевик? Да. Давно? 16-го года. Бурхливий 1917 рік. В Україні в цей час за владу боролися не тільки більшовики і тимчасовий уряд, червоні і білі, а й третя сила – Національна Центральна Рада, жовто-блакитні. Таку суспільно-політичну обстановку один з ідеологів більшовизму в Україні Євгенія Бош назвала ситуацією «трикутного бою». Взагалі-то після жовтня 17-го жінки на рівні з чоловіками із завзяттям наближали світле майбутнє. У будь-який спосіб. Євгенія Бош – безкомпромісна до фанатизму, суперреволюціонерка, яка невблаганно насаджувала ідеї більшовизму в столиці тільки-но проголошеної Української Народної Республіки. Призначена у грудні 1917 року на першому всеукраїнському з'їзді Рад у Харкові народним секретарем внутрішніх справ, Євгенія Бош фактично виконувала обов'язки глави першого уряду Радянської України. Бурхливе, сповнене революційної боротьби життя виявилося коротким. Прогресуючий туберкульоз, хвороба серця знищили у цій жінці любов і до чужого, і до свого життя. В 45 років вона обірвала життя власноруч, пострілом з револьвера. Поступ майбутньої революціонерки розпочався в українських степах. Народилася Євгенія Богданівна Бош в дівочості Євгенія Готлібівна Майш 23 серпня 1879 року в Очакові, тоді Херсонської губернії. В родині німця-колоніста, поміщика Готліба Майша та бессарабської дворянки Марії Крусер. 3 роки Євгенія Майш навчалася у Вознесенській жіночій гімназії. У 16 років одружилася з німцем Петром Бошем, який у Вознесенську був власником каретної майстерні. Незважаючи на народження 2 доньок, закінчила екстерном гімназію, продовжує самоосвіту, готуючись до іспитів на звання народної вчительки. Наприкінці 90-х років 19-го століття відбувається корінний злам у її свідомості. Вона знайомиться з соціал-демократичними поглядами. Після 2-го з'їзду партії 1903 року вона приєдналась після розколу єдиної російської соціал-демократичної робітничої партії до більшості або так званих більшовиків на чолі з Володимиром Леніним. Вся подальша доля Євгенії Бош була пов'язана з вождем пролетарської революції в Росії. Досьє. Євгенія Бош. З 1901 року член РСДРП. В 1905-1907 роках пропагує ідеї більшовизму на півдні України. У 1908-му залишає чоловіка і з доньками приїжджає до Києва. З 1909 року один з керівників Київської міської організації РСДРП-Б. З 1910-го налагоджує листування організації з Леніним та Крупською. Навесні 1912 року заарештована, засуджена та заслана до Іркутської губернії. В 1914 році Євгенія Бош з Георгієм П'ятаковим втікають з місця заслання, емігрують через Японію до США. Деякий час мешкала в Швейцарії. В 1915 році за запрошенням Леніна бере участь у першій конференції закордонних секцій РСДРП-Б. Увійшла до редакції журналу «Комуніст». Але виходять тільки 2 перших номери. І те, що Бош разом з Георгієм П'ятаковим та Миколою Бухаріним виступили проти права народів за самовизначення, деклароване Леніним,
і призвело закриття цього соціал-демократичного видання. Навколо національного питання і права нації на самовизначення було зламано чимало списів. Лише наприкінці життя ортодоксальна більшовичка, яка виступала за централізовану єдину державу, погодилася з вождем в цьому питанні. Просто зрозуміла його тактику. Ленін в одній із своїх праць порівнював право нації на самовизначення колишніх пригноблених народів із права подружжя на розлучення. В порівнянні він говорив, ми за право на розлучення, оскільки це зробить жінку, колись пригноблену, вільною. Але ми не за розлучення всіх, ми за право нації на самовизначення, аж до утворення окремих держав, але не за його реалізацію, оскільки це шкодитиме революції. Після лютневої революції, користуючись особистим знайомством з главою тимчасового уряду Олександром Керенським, Євгенія Буш повертається на батьківщину. Вона везе з собою листа Володимира Ілліча Леніна до соціал-демократичних більшовицьких організацій російської держави. В Петрограді Євгенія Богданівна не затримується і переїжджає до Києва, де занурюється у бурхливу партійну діяльність. Входить до Київського комітету РСДРП, Київської ради робітничих депутатів, у квітні 17-го року голова Південно-Західного окружного комітету більшовицької партії. Увійшла до редакції газети «Голос соціал-демократа». Не сприйняла, як і більшість комітету, квітневі тези Леніна щодо соціального перевороту. Втім, вже незабаром на 7-й всеросійській конференції РСДРПБ під впливом доводів вождя Бош приймає курс, спрямований на боротьбу з тимчасовим урядом і в подальшому залізною рукою впроваджує його в життя. Навіть у стосунках з другим чоловіком, революціонером П'ятаковим, на цьому ґрунті виникли розбіжності. Крім своїх діянь, Євгенія Бош у спадок залишила кілька друкованих робіт. Листи до доньок, книги «Національний уряд і радянська влада на Україні. Рік боротьби». В них погляд на бурхливі революційні події з нотатків, чернеток, протокольних записів, документів з особистого архіву. Є і зізнання. Євгенія Богданівна була відданою, безкомпромісною соратницею, сподвижницею Володимира Леніна. Якщо вона з ним і полемізувала, то все підводить її фраза, сказана ще в 1922 році в другій книзі, де вона покаялась в сумнівах ленінської правоті і сказала таке, не щадя себе, я відкрито признала себе неправою. Ну, мова йде і про Брестський мир, вимушений Брестський мир, і про відношення до права нації на самовизначення. І ще одне зізнання. З 1909 року я звикла до самостійної керівної роботи, звикла самостійно мислити, приймати рішення і діяти. Тут мені довелося діяти за вказівками ЦК, і що найгірше, не мати можливості довести ЦК правоту своїх дій. Я зламалася, поклавши на свої плечі важкий тягар. Ці слова будуть написані буквально перед смертю, в 1925 році. А в 1917-му Євгенія Бош була безкомпромісною у стосунках з Центральною Радою, відкидала будь-які контакти з цим національно-демократичним органом влади в Україні. Вона засудила Київський комітет більшовиків за входження його представників до складу Центральної Ради. Ще більш різку критику Бош визвало входження Київського комітету РСДРПБ, зокрема П'ятакова, в комітет з охорони революції, направлений проти генерала Корнілова. Бош зробила все, аби ослабити Центральну Раду і Українську Народну Республіку як чужу для робітничого класу і селянства. Вона особисто об'їхала всі великі партійні організації Південно-Західного краю і вела агітацію у військах. Саме з цими революціонізованими комісаром, особливо уповноваженим на правобережжі Євгенією Бош,
І прийшлося зіштовхнутися військовим частинам Центральної Ради. Більшовики підтримали українських солдат правильними словами. Центральна Рада слабка і бездіяльна. Вона не дасть обіцяної землі. Війна, продовольча криза, скрізь голод і руїни. В грудні 1917 року Всеукраїнський з'їзд Рад у Харкові вибрав Євгенію Бош членом ЦВК Рад Республіки. В першому радянському уряді України, Народному секретаріаті, вона зайняла посаду Народного секретаря внутрішніх справ. Через розбіжності в підходах формування уряду голову Рад було вирішено не обирати, але постановили, Народний секретар внутрішніх справ буде координувати роботу всього органу. Таким чином, жінка стала фактично першим головою уряду майбутньої УРСР. Головним завданням свого кабінету вбачала. Ми повинні йти на все, не зупинятися ні перед чим і остаточно задушити владу капіталізму. Державною владою мають бути народні комісари, Народний секретаріат на Україні, Ради РКД на місцях. 20 січня 1918 року з виступу в Харкові на Всеукраїнській селянській конференції. 29 січня 18-го року біля залізничної станції Крути 4-тисячні підрозділи Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова в п'ятигодинному бою знищили загін із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 вояків. 30 січня 18-го року перший радянський уряд переїжджає до Києва. Євгенія Бош, фактично керівник уряду, на екстреному засіданні доповідає про становище в Україні, роботу народного секретаріату, розглядає скарги на нестачу продуктів харчування та грошових знаків. Веде активну діяльність. Вже в березні 1918 року Євгенія Богданівна знов не порозумілася з Леніним тепер у питанні Брестського миру. На знак протесту вона пішла з поста Народного секретаря внутрішніх справ України і стала політпрацівником в групі військ Віталія Примакова, який із її майбутнім зятем Юрієм Куцюбинським формував Червоне козацтво і вів бої з військами Центральної Ради. На початку квітня тяжкохвора Бош з фронту переїжджає до Таганрога. Тут вона усвідомила свою помилку, зрозуміла доцільність укладання радянською Росією Брестського миру. Згодом в автобіографічних листках до доньок критично напише. Після партз'їзду РСДРПБ я керувала і відповідала за всі рішення, а в скрутну хвилину виявилася банкротом. Після відставки з уряду вона ніколи більше не входила до складу керівних державних і партійних органів України. Втім, підлікувавшись, влітку 1918 року свою залізну волю Бош виявила при роботі керівником Пензенського обкому РКПБ. Саме там була необхідна тверда рука для активізації роботи по вилученню хліба у селян. Історики і досі розходяться у висновках щодо жорстокості революційної леді. Під час мітингу на селянській площі в селі Кучки Пензенської губернії комісар-агітатор особисто застрелила селянина, який відмовився здавати хліб. 5 серпня 18-го року розпочався бунт селян. Обвинувачення в кривавій діяльності та жорстокості пов'язане саме з діяльністю в Пензенській губернії. Саме там, мовляв, її згадували у зв'язку з придушенням селянського виступу проти політики воєнного комунізму та політики продовольчих загонів. З діяльністю Євгенії Бош пов'язують телеграму Володимира Леніна від 11 серпня 18-го року до керівництва Пензенського губкому РКПБ. Документ став відомий загалу в 1991 році після розсекречення Ленінського фонду. Цитата. «Повесить, даби народ видів, не менее 100 заведомых кулаков, богатеев, кровопийцев. Второе – опубликовать их имена. Третье – отнять у них весь хлеб. Четвертое – назначить заложников, согласно вчерашней телеграмме. Сделать так, чтобы на сотни верст кругом народ видел, трепетал, знал, кричал. Душат и задушат кровопийц кулаков. Телеграфируйте поручение и исполнение. Ваш Ленин. Постскриптум. Найдите людей потверже.
Однією з таких твердих людей і була Євгенія Буш. Внаслідок слідства були розстріляні 13 активних учасників антибільшовицького повстання. Відбувалося і планомірне очищення земельних та продовольчих органів від білогвардійців та есерів. Нестабільний час вимагав твердої позиції. Євгенія Бош та її соратники були чіткими послідовниками впровадження політики воєнного комунізму. Вже в 1923 році, будучи важкохворою, вона підписала заяву 46-ти. Перший програмний документ лівої опозиції Компартії, що протестувала проти посилення бюрократії в органах влади і внутрішньопартійного тиску. В постійній боротьбі жінка від революції поступово згасала. Через загострення хронічної хвороби, сухоти, астма і нестерпних страждань Євгенія Бош покінчила з собою 5 січня 1925 року. Можливо, це врятувало її від подальших сталінських репресій. Адже їй могли б пригадати і полеміку з Леніним, і несприйняття Брестського миру, і відстоювання власної думки, про що вона заявила в полеміці з ЦК. У всякому випадку, з тієї когорти її соратників, близьких людей, вона померла, ну, не можна сказати, власним життям, але не від політичних репресій. Тільки перемога робітничого класу була твоєю метою. Все особисте було тобі чуже. Це слова її молодшої доньки Марії. Моторошна відвертість рідної людини. Життєві шляхи революціонерки Євгенії Бош і українського письменника Михайла Коцюбинського ніколи не перетиналися. Їх протилежна діяльність була нецікава один одному. Втім, їх долі поєднаються. У спільному онукові Олегові, у правнуках. В уряді Бош посаду заступника народного секретаря внутрішніх справ займав її майбутній зять, згодом чоловік доньки Ольги Бош Юрій Коцюбинський. Вони разом боролися за встановлення влади більшовиків в Україні. В 1936 році його звинувачено в організації керівництві діяльністю контрреволюційною організацією «Український троцькістський центр». В 1937-му розстріляють. Юрій Коцюбинський буде реабілітований в грудні 1955 року. Другого чоловіка Бош, Георгія П'ятакова, також розстріляли як ворога народу. Була репресована і зазнала таборів ГУЛАГу старша донька Ольга. Вдалося уникнути жахів репресії молодшій доньці Марії. Вона зробила партійну кар'єру. Всі родичі поховані поруч, на Новодівочому кладовищі. Типова більшовичка – так називали сучасники Євгенію Бош. Її ім'я носили вулиці, узвіз, міст в Києві. В 2015 році, після прийняття закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, прізвище Бош Українським інститутом національної пам'яті було включено до списку осіб, чия діяльність підпадає під дію законів про декомунізацію. Зрозуміти причини поразки національно-визвольних змагань національно-демократичної революції в 1917-1921 році ми не зможемо, коли не будемо досліджувати цю історію через історію окремих особистостей, навіть таких неоднозначних, як Євгенія Бош, уроженка Очакова, Миколаївщина, наша землячка. За наше общее святое дело, за человека, за тебя, за всех нас, за детей наших, за жизнь лучшую. Идем мы на смерть.